18 лютого події Революції Гідності перенеслися на вулиці Інститутська, Банкова, Шовковична, Урядового кварталу та Маріїнський парк. Однак основна лінія протистояння пролягала через барикади на вулиці Хрещатик. Після відмови активістів виконати ультиматум силовиків припинити спротив, тогочасне керівництво держави вирішує провести антитерористичну операцію із деблокації центральної частини Києва. У цій спецоперації були задіяні працівники Служби безпеки України та управління Міністерства внутрішніх справ. Євромайданівцям було надано час до 18:00 припинити опір та розійтися, інакше обіцяли навести порядок всіма засобами, передбаченим законом. Основним аргументом влади було те, що в будинку профспілок, що був штабом спротиву, та в наметовому містечку нібито зберігалася велика кількість зброї та вибухівки. О півдні того ж дня в засобах масової інформації була розповсюджена інформація про те, що командування Міністерства внутрішніх справ була дана вказівка на застосування вогнепальної зброї проти євромайданівців у випадку спротиву. Міською владою столиці через нібито загрози терактів було повністю зупинено київський метрополітен та перекриті центральні вулиці міста. Близько опівночі на Майдані Незалежності було повністю вимкнено світло. Силовикам вдалося прорвати барикади з боку Європейської площі та підпалити наметове містечко. Після цього єдиним, що захищало серце Майдану від штурмовиків, була стіна вогню, яка підтримувалася захисниками Майдану аж до кінця штурму 20 лютого. Але Майдан вистояв як і в перший день штурму, так і до кінця Революції Гідності, усунення влади президента Януковича та припинення політичних переслідувань мітингувальників з боку влади. Революція Гідності та військові дії на сході нашої країни докорінно змінили свідомість суспільства та сконсолідували громадян України довкола європейських цінностей. Нині в час змін нашим святим обов'язком є вшанування героїв Небесної Сотні та усіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході України, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Ми завжди будемо пишатися і берегти в серці світлу пам'ять про наших відважних співвітчизників, які віддали своє життя за свободу, гідність та незалежність. Пам'ять про цих героїв, світла пам'ять про них буде назавжди залишитися в наших серцях. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають. Така вже в нас доля, гнучка, як тополя. О, край незабутній, зруйнований краю. Заплачу я гірко, як часом згадаю останні руїни і долю країни. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в праці і дружбі міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Цього дня вшанувати героїв прийшли керівники міста та району та всі небайдужі до долі нашої країни люди.